Вона пропрацювала лише тиждень, і це виставка харківського художника, художника, який працює в жанрі поп-арту, Сергія Якименка. Ця експозиція у Єрмілов-центрі мала працювати до початку квітня. Через карантин її призупинили. Починав він працювати з коробок, розфарбовуючи картонні коробки. І саме тут він представив дуже яскраву і таку потужну інсталяцію, ілюструючу взагалі цей напрямок сучасного мистецтва. Картини краще зберігаються, коли вони висять на стінах. Є й живописні роботи, є й принти. Директорка центру Наталія Іванова каже, 2 місяці працювали дистанційно, зробили онлайн-тури з залами та розробляли стратегію. Тишина така. Я сподіваюся, що Єрмілов-центр запрацює з 23 травня. У разі, якщо буде прийнято таке рішення керівництвом Харківського національного університету імені Каразіна і взагалі урядом, по-перше, ми будемо працювати все ж таки в певних обмеженнях. Тобто обмежена кількість людей, відвідувачів мусить бути в залі. Оголошення про карантин і на дверях літературного музею. До приміщення зараз пускають лише працівників. Перших відвідувачів почнуть приймати у саду, говорить завідувачка Тетяна Полипчук. Ми дуже сподіваємося, що там другий-третій етап виходу з карантину – це можуть бути заходи «Просто неба», як там перегляд фільмів «Просто неба». І ну, от наш садок якраз, я думаю, що буде дуже популярним місцем. Тетяна каже, на час карантину записували лекції та відцифровували матеріали. До музею приходили чергові. Ми не можемо залишити, тому що ми зберігаємо колекцію, ми не можемо залишити без нагляду. Звісно, що це дезінфекція, звісно, що це постійно прибиралось приміщення, звісно, що у нас є всі дезінфектори, стоять на вході в тому числі. На виставки до приміщення планують пускати на початку літа. Не більше 2 відвідувачів в експозиції. Щодо часу я поки зараз не можу сказати. Це взаємодія з нашими наглядачками, які там 60+. Це у нас досить вузькі коридори. Перший проєкт з послабленням карантину презентують вже 18 травня у Ніч музеїв. Виставку за участі кураторів транслюватимуть у соцмережах. На Ніч музеїв ми відкриємо виставку «Просто неба» Нікіти Тітова, портрети письменників з таким з парканними цитатами. З 19 або з 22 ми будемо приймати відвідувачів в садку, це вхід абсолютно вільний. Звісно, що обов'язково маски, звісно, що вимірювати температуру на вході. Маргарита Дешкіна та Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків.